Молоде, молоде, гарно зрозуміла. Настя, коли що ти зрозуміла? Треба поміняти тільки нам Бог, і тебе є великий тягар звертатись до Ісуса. Молоде, правильно, звертатись до Ісуса. З тягарами йти куди тільки до Бога, до Ісуса. І хто більше нам допоможе? Що не треба грішити, що не треба сперечатися, що не треба йти довго на гулянки, що треба звертатися тільки до Бога, не мати своїх ідолів, тих статуеток, не треба їм поклонятися, бо вони все одно нічого не дадуть. Бо якщо ми будемо грішити, то ми підемо в пекло, якщо ми будемо довіряти тільки одному Ісусу Христу, то ми підемо в рай. Молодець, дуже гарно ви сказали, молодець, гарно зрозуміло. Далі тобі. Я зрозумів, що не можна грішити і не можна робити погано, треба робити завжди добро. Не можна поклонятися всяким ідолам, треба поклонятися одному Ісусу Христу. Молодець, дуже гарно. Не треба нести гріх на душі, треба все просити Бога, він тобі дасть. Не курити, не пити, і за все дякувати Богу. Молодець, гарно, гарно. Я зрозумів те, що гріхи... Я зрозумів те, що гріхи віддаляють нас від Бога. Треба мати всі добрі привілеї, і тоді будеш жити в мирі і спокій. Добре, молодець, гарно, треба грішити, якщо ти чистиш всі гріхи на душі, то тобі тільки можеш Бог допомогти, і більше ніхто. Я навчилася те, що коли гріх на серці, його тобі ніхто не знімає, лише Бог. І, наприклад, якщо ж будеш нього попросити, щоб він тобі дав гарні риси, а не погані, щоб він забрав у тебе ті погані риси, і щоб ти ніколи не мав тих рис, і що ти ніколи їх не позбудешся, коли сам будеш без Бога. Молоде, гарно. Юра, скажи. Але що ти зрозумієш? Ходити, не треба грішити багато, треба тільки довірятися і Богу, а треба до Бога йти, а не до диявола. Молодець, супер! Я зрозумів, що гріх тяжко позбавитися, що його може тільки позбавити Ісус, а від добра може позбавити будь-яка людина тебе, що ти можеш зробити погано дуже часто. І та якщо треба служити тільки Господу. Молодець, супер. Що несете на серці гріх, що буде ще не добре? Молодець, так, ти що ти? Я зрозумів те, що з всіма гріхами попадеш тільки в пекло, а з добрими справами в рай. Молодець. Молодець.